Галасюк Віктор Валерійович, будь ласка. Дякую. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги. Я хотів би розпочати зі звернення до першого віце-прем'єра, міністра економіки Степана Івановича Кубіва. Шановний Степан Іванович, давайте замість того, щоб пропагувати неіснуючі успіхи економічних реформ, спільно займемося реальною промисловою політикою. По-перше, я закликаю уряд залишити спроби відміни мораторію на ЖКХ. Ані Комітет промислової політики і підприємництва, ані фракція Радикальної партії, український парламент не підтримує цю антидержавницьку ініціативу. Мораторій на експорт лісу-кругляка має бути збережений. Більш того, ми пропонуємо розвинути той успіх, який ми почали здобувати за цим напрямом. І завтра розглянути законопроекти 2617, 2618, які дозволяють через тимчасове зняття імпортного мита та ПДВ на деревообробне обладнання, зробити його більш доступним і розкрити шлях для розвитку української деревообробки української меблевої промисловості. Бо Польща з цієї галузі має 25 мільярдів доларів, а Україна менше 2,5 мільярдів доларів при однаковій площі лісів в Україні. Також я хочу звернутися до всіх колег щодо підтримки на цьому тижні таких стратегічно важливих законопроєктів, як 4591 про установу бізнес-омбудсмена, для того, щоб ми наділили цю важливу установу рівнем захисту, який дозволить реально боротися проти зловживань, які відбуваються по відношенню до малого бізнесу. Також хочу звернути особливу увагу на законопроект 2142А про експортно-кредитне агентство. Він йде на друге читання, і нарешті Україна переходить до створення системи підтримки вітчизняного експорту, не сировинного, який існує практично в усіх успішних країнах світу. Годі нам бути сировинною колонією і донором світу, який постачає в світ сировину та талановитих людей. Маємо бути. Дякую вам.